Що ти відкриєш, закриєш? Давай вже вибирай якийсь. Давай ти. 4 штуки залишилось. 4 штуки. Давай цей Давай спробуємо. цей, да. Він виглядає, типа, досить таки, ми вже його показували, Як він називається? досить таки незвичайно. Він називається Макриспі... Мак... Чо, блядь? Макрунчі. Крунчі. Що? Макрунчі. Це правильно? Сукіобла. Ну скажіть мені, сукіобла, це правильно? Макрунки. Макрунки чикен. Ой, ну нас люди дивляться. Ну, а що робити, друг немає. А давай зробимо добре діло і дамо щось дядьки бургера одного. Реально, якщо б я був голодний зараз, я б його з'їв би весь. Мені, ну, типа, внешній вид мені подобається прям достойно. Тобі Я є? не пробувала. Так попробуй. А по вкусу что, вкусно? Не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.